Про тренди на ринку праці будемо говорити і далі. Любов Жарову, доктор економічних наук, експерта з економіки та гендерних питань, доєднуємо до нашого ефіру. Я вас вітаю, пані Любов. Слава Україні! Героям слава! Вітання! Ми щойно подивилися, сподіваюся, і ви теж, цей сюжет. І наша кореспондентка стверджує, що на Миколаївщині жінки в тренді. А де, як в інших регіонах? Насправді це загальний тренд для України після повномасштабного вторгнення. Взагалі демографічна ситуація змінилась, і наразі ми потребуємо більше робочих рук, і вони, звісно, повинні знаходитись всюди. І ми шукаємо як серед жінок і серед чоловіків, тому змінюються акценти, і багато стереотипів щодо жіночих і чоловічих професій, вони також зникають, але цей процес не може тривати осягнути цей прогрес ми не можемо в короткий час, і на це потребуємо, власне, певного періоду адаптації і навчання. Ви знаєте, от в мене, власне, таке враження складалося і попередні роки, що немає нічого такого, що не може зробити жінка. Тим не менше, ви сказали за стереотипи. А з якими стереотипами стикаються жінки, які шукають собі роботу? Ну, власне, водії, да, всіх масштабів, дальнобійщики, тракторів, це не є суто жіночими професіями, принаймні так не вважалось. Навіть в такій галузі, як STEM, яка зараз розвивається, да, наука, інженерія, математика, технології, жінки не були на перших лідерських позиціях, і в цьому плані Україна також має багато стереотипів, де можуть, де не можуть працювати жінки. І, власне, тут виникає ця проблема, що зараз, коли ми потребуємо жінок, їх потрібно навчити. Тому що до цього, коли ми говорили про професійну орієнтацію, після школи, власне, жінки вибирали інші професії. І зараз в нас немає кадрів там відповідної кваліфікації, і саме тому час на навчання потрібен всім. Тобто тепер, якщо в тебе немає досвіду, цей пункт був без досвіду там 5 років, то тебе не візьмуть. Цей пункт, його прибирають. От роботодавці почали більше шукати жінок на, скажімо так, чоловічі професії? Так, безумовно, тому що фізична нестача чоловічих рук, вона, власне, призводить до того, що ми намагаємось бути інновативними. І це стосується всіх сфер, але там, де не можна працювати, власне, здально, да, щоб не можна було шукати чоловіків деінде, так? А потрібна фізична присутність на робочому місці, роботодавці, власне, теж адаптуються до сучасних умов і також переглядають ці стереотипи, чи може жінка працювати. Так, може. Значить, ми повинні її навчати, інакше просто ми не зможемо функціонувати ані на рівні підприємств, але на рівні економіки в цілому. Ще один пункт дискримінації, який існував, це зарплатня. Коли чоловікам платили більше, ніж жінкам. Нині яка ситуація? На жаль, власне, коли ми говоримо про зарплатню, тут потрібні нормативи, і Україна має свій план подолання розриву в оплаті праці для чоловіків і жінок. Власне, він до 30-го року, відповідно до планів України, повинен скоротитися до 13,5%. Це все ще більше, ніж 10%. Проблема існує також в тому, що жінки погоджуються на нижчий рівень заробітної плати. Ця тенденція існує всюди в світі, і дослідження, які були проведені, наприклад, Нью-Йоркським інститутом, показують, що в середньому, якщо кількість жінок в сфері збільшується, то середня зарплатня зменшується. Тому я думаю, що, на жаль, в нас ця ситуація також виникне. Це щось, на що, власне, ринок відреагує з часом. І оскільки жінки будуть готові працювати за трохи нижчу заробітну плату, ніж в середньому чоловіки, то рівень заробітних плат може впасти.
Тобто ціну собі треба знати. Я правильно розумію? Так. Але це теж щось, що чому ми повинні навчитися. Давайте поговоримо загалом про ситуацію на ринку праці, в яких областях найлегше знайти роботу і кого шукають роботодавці. Тут, власне, залежить від сфери. Зрозуміло, що роботодавці шукають логістів, шукають багато вакансій, пов'язаних з логістикою, з будь-чим, що пов'язано з комунальним господарством, з водіями, бухгалтери також затребувані. І все, що пов'язано з технологіями, зараз виникають абсолютно нові ринки праці. Наприклад, оператор дронів, 3D-принтери. Власне, це щось нове, що тільки починає розвиватися. Водночас зараз спостерігається пожвавлення на ринку, наприклад, готелі і всього, що пов'язано з сервісом. Тому і продажам тут, власне, підприємці найбільш оптимістичні, тому що ситуація економічна більш-менш вирівнялась, і торгові підприємства зараз почуваються себе більш впевнено, а це значить, що вони можуть шукати нових працівників. І на завершення нашої розмови ще хочу розпитати вас за військовий рекрутинг. Чи в попиті він? Так, зараз зростає, власне, попит і кількість вакансій, тому що коли ця ініціатива тільки була впроваджена, це було тільки 2% від загального рівня вакансій. Зараз кількість вакансій збільшується, але знову-таки це специфіка ринку праці, він потребує часу на реакцію, на навчання і в тому числі на те, щоб всі учасники цього ринку подолали певні стереотипи щодо того, чи можна подаватися. Тому я думаю, що це буде розвиватися і ця тенденція буде зростати. Пане Любов, я дякую вам за цікаву розмову. Це була Любов Жарова, доктор економічних наук, експерт з економіки та гендерних питань.